Вітаю вас. Час новин на Суспільному. В студії Ріка Авдєєва. За останню добу в Херсонській області проведено 320 ПЛР-досліджень на виявлення коронавірусу і жодного нового лабораторно підтвердженого випадку захворювання на COVID-19. Наразі в області 173 лабораторно підтверджених випадки, з них 133 людини одужали, 38 інфіковані COVID-19, двоє людей померли. На 9-ту годину 22 травня в Україні лабораторно підтвердили 20 148 випадків COVID-19. З них 588 летальних, 6585 пацієнтів одужали. За добу зафіксовано 442 нові випадки. Про це йдеться на сайті Центру громадського здоров'я України. Відсьогодні на Херсонщині відновили внутрішньообласне автобусне сполучення. На приміській автостанції біля центрального ринку у Херсоні та міжміському автовокзалі побувала моя колега Оксана Хлєбус. Вона готує матеріал до ефіру. Зараз про це коротко. 27-й парк пустили всі автобуси – Микільське, Правдіно, Кірове, Ольгівка. Ці автобуси у нас є. Плануємо Кізомису, Олександрівку через 2 години. На все очікуємо. Правда, беремо тільки сидячі місця. Шановні пасажири, з другої платформи почалась посадка на автобус Херсон-Микільське. Нагадаємо, регулярні та нерегулярні перевезення пасажирів автомобільним транспортом у приміському, міжміському, внутрішньообласному і міжобласному сполученні були заборонені в Україні з 18 березня 2020 року через пандемію COVID-19. Зараз відбувається засідання 34-ї сесії Херсонської міської ради 7-го скликання. У сесійній залі працюють кореспонденти Суспільного. Детальніше дивіться у наступних випусках новин. Херсонський регіональний центр оцінювання якості освіти готується до проведення пробної та основної сесії зовнішнього незалежного оцінювання. Коли саме відбудеться тестування, кореспондентам Суспільного розказав директор центру Максим Кирпенко. Ми зараз чекаємо на вихід нормативних документів. 15-17 червня ми плануємо провести пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Тобто в перший день у нас буде відбуватися тестування з української мови, в другий день у нас буде відбуватися тестування з всіх інших предметів, яких учасники зареєстровані на пробне зовнішнє незалежне оцінювання 15-17 червня. З 25-го ми плануємо проводити основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання. Основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання розпочнеться з математики 25 червня. 30 червня відбудеться тестування з української мови та літератури. 2 липня – фізика, 6-го – іноземні мови. 7 липня – англійська мова, 9-го – історія України. 13 липня – біологія, тестування з географії проведуть 15 липня і 17-го – з хімії. На основну сесію зовнішньонезалежного оцінювання Херсонської області в цьому році зареєстровано 10 учасників. Це учні загальноосвітніх навчальних закладів, професійно-технічних і вищих навчальних закладів 1-2 рівня акредитації, тобто всі ті, кому потрібно пройти державну підсумкову атестацію у формі зовнішньонезалежного оцінювання, а також випускники минулих років, які планують вступати до вищих навчальних закладів. Наразі, говорить Максим Кирпенко, вирішуються медичні аспекти проведення сесій. Ця медична сторона зараз найбільш, скажімо так, обговорюється і планується, тому що механізм як такий не змінюється, тобто стосовно процедури проведення, так само традиційна аудиторія, 15 місць в кожній аудиторії, робота інструктора, старшого інструктора. Зараз вивчаються всі питання стосовно матеріально-технічного забезпечення пунктів проведення, тобто забезпечення всіми дезінфікуючими засобами і індивідуальними засобами захисту для учасників і персоналу пунктів. Аліна Олефір, Олександр Шепель. Новини на Суспільному. Херсон. 22-й міжнародний театральний фестиваль «Мельпомена Таврії» мав розпочатись у Херсоні сьогодні. Через карантинні обмеження його довелося відкласти, але оргкомітет вирішив нагадати про цю подію. У Потьомкінському сквері біля драмтеатру зранку підняли прапор фестивалю, а всіх охочих пригадати захід запросили прийти у фірмових футболках. Що з цього вийшло, бачили наші кореспонденти. Ура!
Ми тепер оргкомітетом фестивалю 22-го міжнародного театрального фестивалю «Малюпай на Таврі» підняли прапор, тому що саме сьогодні повинен був розпочатися фестиваль, але, на жаль, не з нашої вини, а з ситуації, яка склалась у нас на земній нашій кулі, яка так перенапружена, ми повинні перенести фестиваль. І тому ми вирішили символічно підняти все-таки прапор «Мельпомени», сповістити своїм друзям із усього світу, із усіх країн, які до нас приїжджали і будуть приїжджати, які мали приїхати в цьому році, що фестиваль може відбутися. Ми маємо надію, що в вересні місяці, в першій половині, ми обов'язково, хоча б український контент, якщо не будуть літати літаки і кордони не відкриються, ми обов'язково проведемо. Ірина Корольова – одна із тих, хто займався організацією фестивалю з перших років його існування. Каже, сьогодні прапор піднімала вперше. Я належу до тої невеличкої вже, на жаль, групи аксакалів фестивалю «Мельпомена Таврії», які його розпочинали ще у 1998 році. Але так сталося, що за всі ці роки я на «Мельпомені» робила все, що завгодно. Я писала сценарії, організовувала карнавальну ходу, вечірки відкриття, знайомства, закриття, прес-конференції. Єдине, що я не робила, це не піднімала прапор фестивалю. І нарешті 22-го травня 2020 року маю таку нагоду, таку велику честь підняти прапор 22-го міжнародного театрального фестивалю «Мельпомена Таврії». Ірина Корольова сьогодні пригадує перший фестиваль, який лишився в пам'яті назавжди. У нас не було жодного досвіду, ми не знали, як це організовувати. Про наш фестиваль не знав наш глядач херсонський. І коли з невеличкою купкою флеєрів ми бігали по парку міському біля дубу і розповідали, приходьте до нас, фестиваль «Мельпомена Таврі». Херсонці дивилися і питали, а хто це «Мельпомена»? Зараз не тільки Херсон, не тільки вся Україна, дуже багато країн нашого світу знають, що є у Херсоні фестиваль «Мельпомена Таврі». В оргкомітеті фестивалю сподіваються, що 22-га «Мельпомена» відбудеться на початку вересня, але за нових умов. Ми єдине не знаємо, як буде з залами. Ми сьогодні вже, наприклад, перепланували, наприклад, у нас в залі 700 місць. Ми сьогодні робимо, що там в залі може сидіти там 300 людей, для того, щоб можна було посадити, якщо буде збережена соціальна дистанція, там через ряд там, чи через місце і так далі, і так далі. Сьогодні, от ви знаєте, що на літніх терасах можна вже за столиками 4 людини сидіти. Ми, наприклад, продавали квитки по 2 людини за столиком, тому що ми почали раніше, ніж вийшло це обмеження було знято. Але будемо дивитися по ситуації. Ми дійсно хочемо зберігати спокій, виконувати всі ті обмеження, тому що потрібно це розуміти, тому що не можна сьогодні розслабитись, побігти зразу ж кудись і принести якісь проблеми для суспільства, для свого. Поки на організацію фестивалю немає грошей, говорить директор театру. Поки що ці кошти перенаправлені на інші проблеми обласні. Є в мене надія, я веду переговори із майбутніми кандидатами на пости мерів, міст і так далі. Восени у нас відбудуться вибори, тому, може, от нас один із спонсорів буде, який профінансує заходи «Мельпомена». В оргкомітеті чекають, що фестиваль таки відбудеться, а прапор, який підняли сьогодні, висітиме у сквері до осені. «Мельпомені бути!» Ксенія Сіліна, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон. На цю годину у мене все. Більше новин вже у наступних випусках. Бажаю вам вдалого дня і до зустрічі.